чомусь виявилося, що немає кави, чому ми не можемо. Можна жити цей день з кавою, тому що я не знаю, як так вийшло, що в мене вдома вже не було взагалі кави. Все, можна проводити уроки і потім їхати. Сьогодні 24 червня 2023 року і ми вирішили на один день поїхати з Києва у Львів. Якщо ви хочете запитати чому, то просто випити каву і погуляти по місту. Я у Львові була 10 років назад. Саша у Львові ніколи не був, тому це буде такий цікавий досвід. Вранці провела всі свої уроки, потім ми ще дороблювали всякі домашні справи. Сьогодні субота, до речі, ось, і поїхали у Львів. Маємо приїхати десь в 9 вечора, квартиру я забронювала на букінгу, як завжди, посиланням поділюся. По ціні 1600 гривень за добу. Ну, у нас виходить не доба, а ніч, і завтра вже вранці ми будемо виселятися. Але я дивилася різні варіанти, в принципі, від 1000. Готель можна і дешевше знайти, або хостел. Але якщо хочеться пожити в апартаментах, то, в принципі, мінімальна ціна – це 1000 гривень. Планів абсолютно ніяких немає. Зараз в дорозі, я ще трішки працюю, проходжу там свої курси, виконую домашні завдання. Ось, увечері приїдемо, тільки підемо десь погуляємо, поїмо і спати. А завтра вранці погуляємо по місту, посидимо десь в кав'ярні. Мені мої учні нарекомендували дуже багато класних місць у Львові, тому походимо, зробимо такий маленький гастротур по Львову та будемо їхати назад в Київ. Тому буде такий міні-влог зі Львова. Далі. Так, що ми тут собі купили? Такі два сендвічі, один вартує 80 гривень і моя кава. Чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки коштує, але кава і два сендвічі коштує 277 гривень. Ось так що. Смачного нам, якщо ви теж щось їсте, вам теж смачного. Так, ну що, ми заправилися. По ходу того, як ми будемо їхати, трішки розкажу по ціновій політиці, скільки нам обійдеться взагалі поїздка. Тобто в нас є машина і ми не вибирали, як нам їхати, ми відразу вирішили, що ми поїдемо на машині. Ось. Зараз Саша зробить маленький коментар, скільки нам взагалі обійдеться поїздка. Хочу зауважити, що ми їдемо на газу. Ось. При середніх проїханих 308 кілометрах розхід паливом у нас складає 8,5 літрів. Це при тому, що ми ще користуємося конденсатором. От, в загальному поїздка нам повинна встати в 2200 гривень. Такі от речі. Ось, 2200? Ну, 2200 гривень, те, що ми на газу їдемо, плюс ще квартира 1600, тобто вже маємо 3600. Там десь 250-270 гривень ми вже заїжджали в кафе. Тобто, ну вже, скажімо так, я буду округлювати, вже в нас, на нашому, точніше, з нашого бюджету вже мінус 3 тисячі. Ну, поки що так. Але ми не обирали, на чому їхати, тобто ми не планували дуже бюджетну поїздку, просто ми вирішили один день провести у Львові разом погуляти. Ось, тому просто хочу поділитися, щоб ви розуміли, як зараз, скільки коштує на машині, якщо на газу, з Києва до Львова поїхати. Так що їдемо далі. Ще нам навігатор показує їхати 2 години і 20 хвилин. Так, ну що, заселилися ми в нашу квартирку. А насправді дуже зручно, тому що, знаєте, зазвичай на букінгу треба відразу там проплачувати, і ти такий переживаєш там за це бронювання. А тут ми приїхали, жіночка нас зустріла, все тут показала, ми готівку заплатили і все. Зараз трошки подих переведемо, зніму такий невеличкий рум-тур
І ще походимо по Львову, погуляємо, і ще обов'язково треба поїсти. Але я квартирку зараз покажу. Так, ну що, заходимо. Тут, я не знаю, що це, якийсь обігрівач чи що. Так, тут квартира дуже маленька, тому покажу дуже швиденько. Тут у нас шафа, тут у нас ліжко, Саша. Там у нас телевізор, там вікно. Що тут у нас така маленька кухня виходить, ось мікрохвильова піч. Подивимося, що тут у нас є. Ну, завжди все, що треба, є. Тобто тут такий маленький холодильничок. Так, ще раз показую, тут у нас ліжко і вікно. І зараз подивимося, який там у нас вид. Дуже зручно, видно нашу машину. І ось такий у нас там вид. І зараз ще подивимося, яка у нас ванна, бо я завжди забуваюся показати чомусь ванну. Ось і все. Тут навіть заходити не буду, тому що тут немає куди заходити. Така квартирка, все. Давайте підемо гуляти. Добрий раночок. На жаль, в цій квартирі мало таких місць, де познімати. Зараз якось розміщуся отак з камерою. Тому познімаю в такому форматі. Ми вже прокинулися, одягнулися. Ждемо хозяйку. Дуже цікаво, вчора о 9 вечора заселилися і сьогодні о 9 ранку вже будемо виселятися. Вчора вже нікуди не ходили, пішли, тільки купили поїсти в супермаркеті. Реально навіть не було сил в якусь кав'ярню йти десь посидіти або щось з собою замовити. Просто такі купили продукти. Вийшло десь там на 300-400 гривень, повернулися додому, включили фільм, подивилися фільм і поїли, і лягли спати. Вранці прокинулися рано, тому що вчора з хазяйкою домовилися, що о 9 вона вже прийде, перевірить квартиру, ми віддамо ключ і вже будемо виселятися. Я написала прямо план, де ми хочемо у Львові погуляти, тобто ми не прив'язані, ми можемо скільки завгодно бути, але ми так домовилися, що десь о 3-4 будемо вже виїжджати, тому що нам ще 6 годин треба, аби повернутися до Києва. Я відмітила такі місця, обов'язково хочемо піти в парк Високий замок, площа Ринок, піднятися на ратушу, подивитися Львів згори, скажімо так. Деякі кав'ярні відмітила, які мені мої друзі, мої учні рекомендували. Такі точкові італійський дворик або ж Домініканський собор, теж вже по ходу будемо дивитися, обов'язково хочу попити каву, тому що я дуже люблю каву. Так, щоб це моя камера вирішила приблизитися зараз, хвилиночку, вертаємо назад. Я дуже люблю каву, тому можливо ще підемо львівська копальня кави, якщо правильно запам'ятала назву. Випити кави. Насправді, я вже була у Львові 10 років тому назад, пам'ятаю деякі місця, але Саша перший раз, тому хотілося б, аби йому сподобалося, тобто, аби він так по максимуму побачив. Хоча я розумію, що за 6 годин це майже неможливо. Ще хочу сказати, що квартира дуже маленька, якщо ви все-таки щось знімаєте навіть на ніч, можливо, беріть побільше, тому що ви пам'ятаєте, яка квартира зараз. Тобто, ти заходиш, я в коридорі знімаю, ось тут ліжко і, по суті, все. Ось там вікно, але вікна виходять на вулицю, де постійний рух. Там з відчиненим вікном спати дуже шумно. З зачиненим вікном дуже-дуже душно. Тут немає кондиціонеру. Я не знаю, чому я не подумала, що тут немає кондиціонеру, тому що я шукала, аби і парковка була, аби машину припаркувати, і аби до центру було дуже швидко дібратися. До речі, зараз буквально 3 хвилини, і ми вже біля Львівської опери. Ось, тому спати було, чесно кажучи, максимально важко, дуже душно. Ось, але надіюся, що сьогодні буде гарний день, тому пішли гуляти.
прийшли ми в кав'ярню «Зелен», мені порадила моя учениця. Так, замовили кіш. Саш, ти пам'ятаєш ціну? 109 гривень. 109 гривень, матча лата 90 гривень, і сінабон я взяла за полуницею фісташкою. Десь там, де ж в районі 90 гривень, так що зараз смачного. І що, я влажу в кадр? Да. Так, ти ж малесенька за всі, як ти можеш не влізти в кадр? Добре, розказую. Кіш Саші не сподобався, точніше він сказав, що йому 7 з 10. Сінабон просто. Будете у Львові, кафе «Зелен», «Зелені». Заходьте обов'язково, сінабон не буде дивитися. І матчі теж дивитися. Зараз будемо підніматися на ратушу. Зараз дуже цікава система, тому що я була у Львові 10 років назад. Можна було просто купити квиток і піднятися. Так, надіюсь, ви мене чуєте, тому що тут досить шумно. Зараз треба зареєструватися спочатку і можна піднятися. Там збирається група, наприклад, 20-30 людей на 12-ту годину, на першу, потім на другу, на третю і так далі. І можна лише групою піднятися. Так, дякую. Саша каже, що і можна піднятися тільки субота і неділя. Сьогодні якраз неділя, можна рахувати, що нам пощастило, тому що піднятися можна на ратушу або в суботу, або в неділю. Квиток на дорослу людину коштує 50 гривень. Ми зареєструвалися сьогодні. Так, ще хотіла сказати, що висота вежі 65 метрів і сходинок всього 408, і ми зараз будемо підійматися по сходинкам. Ми якраз зареєструвалися на 12-ту годину, ось тому зараз покажу вам, які види відкриваються на Львові. Взагалі, я вважаю, що це такий чекпоінт, тобто якщо ви у Львові на міську ратушу, обов'язково треба піднятися. Навіть якщо там 408 сходинок, туди і назад. Тому пішли. Ну ось так, тепер треба підійматися на ратушу по таким ось вузеньким сходинкам, вуличкам. 408 сходинок. Зараз перевіримо мою фізичну підготовочку. Я вам скажу, фізична підготовочка в мене ще нормальна. Я просто вискакала на цю вишу, поки що люди ззаду йдуть. Зараз ще зможемо познімати, тому що дуже мало людей. Поки що я прям захикалася, прямо аж серце. Ну що, спустилися ми вже з ратуші, що вам можу сказати? Ми там побули 10 хвилин, потім був такий дзвін, це вже означало, що час спускатися. Ну, в принципі, що ми 10 хвилин, що за 50 гривень ззаду йшла якась дитина і була теж незадоволена. Кажу, мама, ти що, все, 10 хвилиночок за 50 гривень. Ну, варто сходити, я все-таки завжди буду говорити, що якщо ви у Львові, на ратушу треба піднятися, але, напевно, один раз. Якщо ви там 2-3 рази постійно на неї підійматися, абсолютно немає сенсу. Саш, тобі сподобалось? Так. Да. Ну, реально важко підійматися і спускатися. Так, показую, що замовили. Значить, прийшли ми в ресторан 36 ПО чи ПО. Я замовила салат з креветками і авокадо, апельсиновий фреш, ще один апельсиновий фреш. І Саша замовив стейк за шийка з картоплею та грибним соусом. Я навіть запам'ятала. Чек не пам'ятаю, потім скажу, так що смачного. Скільки ми витратимо на дорогу, на квартиру, поїсти там кудись ходити, в якісь розваги і так далі. Так от, в принципі, сума виходила десь, скажімо так, до 5 тисяч.
гривень. Але нас тут такі розваги були вже в кінці нашої подорожі, що треба про це розказати. Так, надіюся, що нормально буде чути. Ми вже погуляли, поїли і йдемо до нашої машини. Йти було хвилини там дві. Приходимо, а машини нашої немає. І ми такі, ну ми ж тут припаркували машину, ну да, тут припаркували машину. Коротше, що сталося? Що сталося з нашою машиною? Реально, спочатку ми подумали, що реально нашу машину угнали. Я не знаю, угнали це є таке слово? Вкрали. Нашу машину вкрали, реально. У мене там речі, вся моя техніка. Ну реально, просто нам їхати додому. У нас взагалі нічого немає, у нас тільки при собі телефони, ну окей, там, карти. Коротше, ми не знаємо, що робити, куди дзвонити, куди їхати. Тому що поруч стояв знак, що паркування суботи-неділя безкоштовне. Або воно було платне, ми б заплатили. Тобто у нас не було якихось проблем чи бажання того, щоб не платити за парковку. Ми коли приїхали, ми прямо під під'їздом біля квартири припаркували. Тобто там все було нормально. Саша, все було нормально? Розмітка була хоч і стерта, знаків цих запрещаючих ніяких немає, і знак, обозначаючий парковку, був платної парковки з уточненням про те, що субота, неділя, вихід, ну, безкоштовна оплата. Такі от діла. Ну, здавалось би, да, бо типу, ну, все ок, все класно, все добре, ну, реально, воно так і було. Коротше, ми подзвонили в... Ну, точніше, ми спочатку подивилися, де... Як це? Поліція, так? Да? Де поліція, вже проклали маршрут, потім по дорозі зустріли охорону поліції, чи щось таке. Запитали в них, взагалі, що нам робити, машини немає, куди нам дзвонити, що робити. Вони нам сказали, що куди нам позвонити, ми позвонили. Коротше, виявилося, що нашу машину забрали на штрафмайданчик. Тому що, увага, ми стали, припаркували машину під заборонений знак. Саша, знак був? Не було знака, я б не став під ним. Розумієте, в цьому приколу реально знаку не було. Тобто Саша за кермом вже, якщо не помиляюсь, 12 років. 12 років, так, все може бути, якби, ну, всі ми люди, але реально, тобто ми ж не дурні, ми коли паркували машину, ми подивилися, ну, я не вожу машину, але Саша все подивився, тобто до, після, ну, реально, всю ніч, вчора вечір, всю ніч, сьогодні рано, все було класно, все добре, і коли ми вже поверталися додому, до нас ждав такий сюрприз. Ну, реально, 7 путів зійшло, бо ти вже реально, коротше, ти вже не знав, що з твоєю машиною. І далі теж цікаво. Приходимо ми на цей штрафмайданчик, нас там зустрічають, такі всі раді, задоволені, що ми прийшли забирати машину і платити їм гроші. Коротше, штраф був 360 гривень, а штраф, щоб ви розуміли, я не знаю, десь там в сумці, ну, отакий здоровенний, просто, я не знаю, метровий штраф. І, коротше, там в результаті ми заплатили майже 3 тисячі гривень. Тому до нашої поїздки у Львів ми ще приплюсовуємо 3 тисячі гривень за штрафмайданчик. Ось така вийшла нам поїздочка у Львів на один день, скажімо так, на добу. 5 тисяч плюс 3 тисячі штрафу і того 8 тисяч гривень. А хоча почекай, нам вже, а ми порахували, так, все, коротше, зараз ще докинемо там, не знаю, гривень 500, щоб щось поїсти, тому що дорога довга і каву ще попити, тому що голова просто, ну, реально, ну, ми так перелякалися, нас треба було просто бачити, знімати теж на камеру наші обличчя, коли ми приходимо, а машини немає. Реально, просто приходиш, а машини немає. Коротше, так що, якщо будете у Львові, паркуйте на машині, паркуйте обережно, не знаю, знімайте відео, фото робіть, де ви припаркували машину, щоб були одразу якісь докази, що там нічого такого не було. Мама завжди мені каже, якщо щось мало погано статися, то воно обов'язково станеться, хай краще Боженька забере грошима, але все буде добре зі здоров'ям. Так що все, повертаємося в Київ. Дякую, що були у Львові з нами. Бережіть себе, свої машини, свої гроші. Але якщо щось трапляється, то все буде ок. Все, бувайте. На годиннику 22:30. Я тільки добираюся додому.
Коротше, треба ще зробити своїм графіком, бо я вже не володію. Мені вже ці нічні поїздки і нічні добирання додому реально дуже важкі. Але зараз ще будемо їсти і вже потім лягати спати. І завтра в мене вже о 8 ранку перший урок. Клас. Ой, Львів залишає за собою просто купу спогадів. Просто купу-купу селену спогадів.